вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка в журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 10 хвилин. Перший пішов. В Україні зареєстрований випадок зараження коронавірусом. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Вірус виявили у чоловіка, який нещодавно повернувся з Румунії, куди він прилетів з Італії. Захворілого госпіталізували. Випадок зареєстрований в Україні, і ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. У світі майже 90 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них понад 3 тисячі – летальні. Одужали вже 45 тисяч людей. Аби зменшити ризик інфікування, треба регулярно мити руки, не торкатися обличчя, не вживати погано оброблене м'ясо, дотримуватися гігієни кашлю. У випадку поганого самопочуття треба звертатися до сімейного лікаря. Для прийому пацієнтів з коронавірусом у кожному регіоні визначені госпітальні бази. На Дніпропетровщині – у Дніпровській міській лікарні номер 21 та інфекційній лікарні номер 1 Кривого Рогу. Уряд виділить ще понад 19 мільярдів гривень «Укравтодору» на будівництво доріг. Додаткові кошти переважно від державних банків під меншу відсоткову ставку. Цьогоріч в Україні планують капітально відремонтувати та збудувати щонайменше 4 тисячі кілометрів автошляхів. Головний інфраструктурний проєкт на 2020 рік – будівництво дороги Дніпро-Решетилівка. На автомагістраль з держбюджету виділили 2 мільярди гривень. Решетилівська траса з'єднає напряму Дніпро з Києвом в обхід населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Відновилася, вже почалася робота на одному з найважливіших об'єктів в цьому році. Це ділянка траси Решетилівка-Дніпропетровськ. Нам дуже важливо хорошою дорогою максимально швидко з'єднати Львів і Маріуполь, таким чином фактично зшивши територію України. Важливо, щоб автомобілам, автобусам можна було дістатися і до Маріуполя з Києва, і до Львова максимально швидко. Дебо ширив та пропонував патрульним гроші. На лінію 102 надійшло повідомлення про бійку на вулиці Шмітта. Патрульні приїхали на виклик, однак нікого, окрім чоловіка з ознаками сп'яніння, не виявили. Патрульні оглянули його автівку і знайшли сліп-пакет з речовиною рослинного походження, схожою на наркотичну. Чоловік запропонував патрульним 200 доларів, аби ті закрили очі на виявлене. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Злочинця доставили до відділку поліції. А в Новомосковському районі поліція затримала 24-річного закладника наркотиків. Його спинили поблизу відділення пошти, де він отримував посилку наркотичних засобів. У чоловіка вилучили 20 грамів амфетаміну та суміш для паління. За цінами чорного ринку вартість вилученого – понад 20 тисяч гривень. Речовини він замовив через інтернет, потім планував розфасувати та збути через закладки. Вилучені речовини доправили на експертизу. Зайнявся на ходу. У Кривому Розі на ходу загорівся службовий автобус. Пожежа виникла всередині салону раптово. Всі, хто знаходився всередині, встигли покинути салон до приїзду рятувальників. Водій і один з пасажирів отримали опіки рук та обличчя. Медики ушпиталили постраждалих. Службовий автобус згорів вщент. Причини загорання з'ясовують. Тепер вони на рівних з військовослужбовцями. Ще донедавна добровольці, які боронили Україну на Донбасі, безрезультатно ходили по кабінетах, домагаючись правди. Тепер вони можуть отримати статус учасника бойових дій і належні соціальні гарантії. Відповідний закон набрав чинності 2020 року. По Україні тисячі захисників мають право на статус УБД. Серед них і понад 300 мешканців Дніпропетровщини. Про нелегкий шлях до справедливості – наша Кристина Малікова. Володимир Мудрак пішов добровольцем захищати суверенність та незалежність нашої країни у 2014-му. Був кулеметником. Чоловіка демобілізували через стан здоров'я. Повернувшись, він взявся за оформлення статусу учасника бойових дій. Розповідає, не очікував, що доведеться ходити по судах. Я
2015 року стараюсь це все оформити, якось, щоб отримати це посвідчення. Вже два суди було, два суди зверталися, Красногвардійський і Дніпровський, наш місцевий апеляційний, і скрізь відмови, а таких, як я, сотні, мабуть, сотні таких людей. Доброволець Олександр не з боязких. Він все ж таки вибрав світ та побратимів став до СОБД через суд. Каже, перешкоди та відмови були на кожному кроці, але він впевнений, йшов до перемоги. Ми звернулися до суду по встановленню факту, що ми були в зоні бойових дій, ми потім йшли на комісію і там ще наші шляхи так були не дуже прості. Тобто після того, як ми надавали всі папери до комісії, ми ще додатково, як переконували комісію, що дійсно це рішення суду, воно є дійсним. 5 останніх років десятки добровольців по всій країні поневіряються у пошуках справедливості. Тепер, коли набув чинності новий закон про надання статусу БД, вони нарешті зможуть отримати посвідчення. Документ стосується осіб, які були на фронті у складі добровольчих формувань, але потім не увійшли до офіційного складу Збройних сил України, МВС, Нацгвардії та інших військових формувань. Учасники добровольчих формувань нарешті врегулюють своє питання свого соціального захисту. Відповідно, прибереться соціальна напруга і встановиться насправжня справедливість. Що стосується, що конкретно фізично отримують ці люди, повний пакет соціальних гарантій, передбачений чинним законодавством, такий самий, як у військовослужбовців Збройних сил і такі інших осіб, які мають статус учасника бойових дій. Механізм отримання посвідчення ОБД за новим законом значно спростили, кажуть в управлінні з питань учасників АТО облдержадміністрації. До міжвідомчої комісії, яка ухвалюватиме рішення, треба надати завірену довідку про виконання бойових завдань або зібрати свідчення побратимів. Потрібно отримати 3 свідчення від учасника бойових дій, який має посвідчення учасник бойових дій, або інвалід війни. І подати ці документи з паспортом, кодом і нотаріальним засвідченням того, що свідка, а також свій паспорт-код подати до Міністерства ветеранів, там буде комісія, яка буде розглядати це питання. За новим законом, право на статус учасника бойових дій та відповідні соціальні гарантії зараз мають право близько 3 тисяч осіб по всій країні. Серед них і понад 300 наших земляків. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс один. У Дніпрі з'явиться новий сквер. За проєктом це буде сучасний майданчик з гірками і тунелями, а також доріжками для скейтбордистів та велосипедистів. Про це повідомив у соцмережі представник будівельної компанії Іван Романов. Майбутній сквер зведуть на житловому масиві Лівобережний 3. Уздовж висадять кущі та дерева, облаштують пішохідну зону. Майданчик буде доступний і для особливих дітей. Задумку планують втілити вже цьогоріч. Літературний вечір Сергія Жадана. Понад 300 дніпрян зустріли весну у компанії одного з найвидатніших українських письменників сучасності. Сергій Жадан прочитав для містян свої відомі вірші і анонсував нові твори. Голос її схожий був на траву, безпорадний на вітрі, але чіпкий. Вона говорила йому: «Вибач, що я реву, вибач, що так реагую на чутки. Скоріше б уже почалася весна». Так, по весняному розпочався творчий вечір Сергія Жадана у Дніпрі. Письменник каже, приїздить сюди як додому. Вперше завітав до Дніпра, коли йому було 18. Це було зовсім інше місто, зовсім інша країна. А вперше з виступом я сюди приїхав, це був чи то 94-й, чи то 95-й рік. У нас тоді була група молодих письменників. До нас прийшло ще чоловік 20-30. Ось, але для нас це вже була аудиторія. Нам було надзвичайно приємно, що до нас хоч хтось прийшов. Тепер, аби послухати вірші Жадана, збирається повна зала. Серед давніх прихильників творчості письменника Андрій говорить, познайомився з його віршами та прозою майже 10 років тому. Найперша книга, яку прочитав, «Капітал». Там була зібрана сочинення, мені подобалося, я купив ще кілька книг, і в общем, так почалось моє знайомство. Мені дуже подобалося, мені подобався стиль, подобалося то, як він говорить, не питаюся судити, а просто показує життя, показує ситуацію той, якою вона є. На літературний вечір чоловік прийшов не сам, а з дружиною. Це її перше знайомство з автором сучасності. У мене буде смішний відповідь. Я нічого на самом деле не знаю про автора Сергія Жадана. Просто от мій муж, він читав його книги і присилав мені посилання на його стихи. Тому я хочу більше познайомитися з його творчеством.
Організатори заходу кажуть, творчий вечір – яскрава подія для Дніпра, адже Сергій Жадан – культова особистість в українській літературі. Во всі времена любі, скажімо так, художники, творці, вони відображали в своєму творчості час, в якому вони жили. І от Сергій Жадан – це іменно, скажімо так, в його творчості, як ні в кому другому на сьогоднішній день, відображається вся життя, вся суть, наверное, українського народу. У квітні світ побачить дві нові книги Сергія Жадана – збірка віршів та п'єса. Виходить книга віршів «Список кораблів». Ну, це вірші. Важко сказати, про що вірш. Вірші про все. А ще виходить п'єса, яка називається «Хлібне перемир'я». Вона про 14-й рік, про початок війни на Донбасі, власне, про людей, які опинилися в зоні військового конфлікту. 28 березня Жадан завітає до Дніпра як музикант. Його гурт «Лінія Маннергейма» презентує новий альбом «Конфіскат». Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.